моє, твоє сиве каміння, дивовижний Держпром, стародавню Сумську, незабутий повік, і усі покоління віддають тобі вдячність і шану людську. Шановні харків'яни, сьогодні на честь 20-ї річниці незалежності України та Дня міста на головну площу першої столиці виходять кращі підприємства та організації Харкова. Саме вони печуть хліб і створюють літаки, трактори та турбіни. Вони вмивають місто та зігрівають його. Вони тримають його на своїх долонях і віддають своє серце вам, харків'яни. Святковий парад відкриває відкрите акціонерне товариство «Турбоатом», флагман вітчизняного енергетичного машинобудування. Почесний генеральний директор «Турбоатома», герой України. Почесний громадянин міста Харкова Анатолій Олександрович Бугаєць. Генеральний директор, заслужений економіст України Віктор Георгійович Суботін. Підприємство спеціалізується на випуску парових турбін для теплових, атомних, електростанцій, газових турбін, гідротурбінного обладнання для гідроелектростанцій та іншого енергетичного обладнання. «Турбоатом» – одне з найбільших турбобудівних підприємств у світі, яке здійснює повний цикл виробництва. Це проєктування, виготовлення, поставка, наладка, фірмове обслуговування турбінного обладнання для всіх типів електростанцій. Продукція підприємства відома на 4 континентах, більш ніж у 40 країнах світу. Головною площею міста крокують працівники Харківського авіаційного заводу. Генеральний директор заводу, герой України Анатолій Костянтинович Мялиця. Заснований 85 років тому, підприємство стало піонером вітчизняного серійного пасажирського літакобудування. У 30-ті роки завод виготовляв наймасовіші пасажирські літаки конструкції засновника підприємства Калініна. У роки війни – бомбардувальники Сухого та винищувачі Яковлєва. Потім перші вітчизняні реактивні лайнери Ту-104, наймасовіші літаки Аерофлоту Ту-134, головний калібр стратегічної авіації СРСР – крилаті ракети Х-55. Сьогодні Харківський авіазавод працює у тісному співробітництві з сотнями підприємств України, СНД та далекого зарубіжжя. Завдяки самовідданій праці харківських літакобудівників незалежна Україна перебуває у тісному привілейованому клубі держав, які забезпечують повний цикл виготовлення сучасної авіаційної техніки. У спілці авіа- і двигунобудівників СНД добре відоме ім'я Харківського машинобудівного заводу ФЕД, головного підприємства науково-виробничої корпорації ФЕД. Очолює колону директор заводу, герой України, почесний громадянин міста Харкова Олександр Андрійович Жданов. Створене у 1927 році на базі дитячої трудової комуни, першим керівником якої був видатний педагог Антон Семенович Макаренко, підприємство розробляє, виготовляє, здійснює ремонт і сервісне обслуговування агрегатів авіаційно-технічного призначення практично для всіх типів цивільних і військових літаків і гелікоптерів виробництва країн СНД. Тісна співпраця з розробниками і чисельними партнерами, потужна виробнича інфраструктура у поєднанні з передовими технологіями та висококваліфікованими кадрами дозволяють підприємству виробляти унікальну продукцію, яка не має аналогів у світі. Ми щиро вітаємо представників славного колективу «Державне підприємство «Завод імені Малишева». Очолює колонну, виконуючи обов'язки генерального директора підприємства Валерій Олексійович Предко. У 115-літній історії заводу записані славні сторінки нашої країни.
в тому числі випуск паровозів, тепловозів, дизелів, танків на найвищому технічному рівні. 23 серпня Харків урочисто відзначив річницю визволення міста від фашистських загарбників, яким закінчилася знана Курська битва. У цій битві головну місію виконали танки Т-34, які були розроблені харків'янами. Сьогодні колектив виконує важливі урядові та міжнародні замовлення. Успіхів вам, машинобудівники Малишевці! На площі Свободи працівники Південної залізниці, однієї з найстаріших магістралей України, начальник Південної залізниці, герой України, почесний громадянин міста Харкова Віктор Миколаєвич Остапчук. Девіз працівників не словами, а ділом облаштовувати регіон, який вони обслуговують, працювати послідовно та добросовісно. Результатами цієї діяльності є швидкісні експреси, комфортабельні поїзди, красиві вокзали та зупиночні пункти. Південна магістраль обслуговує 20-мільйонне населення 7 областей країни та сотень підприємств промисловості та сільського господарства. Електрифіковано шлях між Харковом та Києвом. Завершуються роботи з електрифікації дільниці Полтава-Кременчук. Південна першою відправила в рейс комфортні рейкові автобуси, а вже наступного року на дільниці Полтава-Красноград-Лозова почнуть курсувати корейські «Хюндаї» та двоповерхові чеські «Шкоди». Вітаємо відкрите акціонерне товариство «Харківський тракторний завод», який є провідним підприємством тракторобудування. Завод – єдине в Україні та СНД підприємство з випуску уніфікованих гусеничних та колісних сільськогосподарських тракторів загального призначення, інтегральних орнопросапних, малогабаритних та спеціалізованих тракторів. Стратегія заводу – виробництво економічних та надійних енергонасичених тракторів, які можуть задовольнити попит найширшого кола споживача. Трактори марки ХТЗ експлуатуються в Україні, Росії, Казахстані, Узбекистані, Монголії, Молдові, Болгарії, Угорщині, Білорусі, Польщі та інших країнах. 1 жовтня виповнюється 80 років з того дня, як на ХТЗ був виготовлений перший пробний колісний трактор. Ми вітаємо з ювілеєм колектив заводу, який прикладає усі зусилля для успішного виконання перспективних планів з розвитку виробництва, удосконалення продукції, економічної стабільності та подальшого зміцнення торгової марки ХТЗ. Електроважмаш – лідер електромашинобудування України. Сьогодні завод представляє єдиний в Україні науково-технічний комплекс із замкнутим циклом з розробки та виробництва виробів важкого електромашинобудування. Обладнання з маркою «Електроважмаш» можна зустріти більш ніж в 50 країнах світу. Високі вимоги до дотримання технологій на кожній операції, проведення повномасштабних випробувань готової продукції дозволили підприємству отримати сертифікат міжнародної системи управління якістю, сертифікат довіри зі сторони міжнародних замовників. Сучасний «Електроважмаш» і перспективні напрямки його роботи дають можливість стверджувати, що найближчим часом підприємство лишатиметься на передових позиціях серед промислових лідерів України і гідно представлятиме нашу державу на світовому ринку. Директор підприємства – чередник Віталій Іванович. Державне орденів трудового червоного прапора та жовтневої революції, науково-виробниче підприємство «Об'єднання Комунар». Генеральний директор Любомир Юрійович Сабадош, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеня. За майже 85 років своєї діяльності об'єднання стало одним із найбільших підприємств машинобудівної промисловості України. З 1952 року колектив випускає бортову апаратуру систем керування для ракет-носіїв, за допомогою яких проводяться запуски космічних кораблів, починаючи з першого польоту Юрія Гагаріна. Комунар також є
виробником широкого спектру промислових і побутових товарів. Спортивна школа Олімпійського резерву зі стрільби з лука виховала сотні майстрів міжнародного класу, серед яких чемпіони і призери України, світу і Олімпійських ігор. Катерина Сердюк, Віктор Рубан, Олександр Сердюк, Тетяна Бережна та інші. Об'єднання «Комунар» дало країні 5 героїв соціалістичної праці та 2 героїв Радянського Союзу. Вітаємо дружний колектив індустріальної групи «УПЕК», який об'єднує потужні виробничі підприємства «Харківський підшипниковий завод «Харт», «Оскольський підшипниковий завод», «Лозівський ковальсько-механічний завод», «Харківський верстатобудівний завод», «Харківський електротехнічний завод «Хелс», «Українську ливарну компанію», «Об'єднаний інженерний центр» та ряд інших підприємств. Індустріальна група «УПЕК» створена у 1995 році. Компанія виробляє високотехнологічну продукцію для залізничої, автомобільної, сільськогосподарської, машинобудівної та металургійної галузей та розвивається як інноваційна інженерна група. Сьогодні УПЕК – це більше 8,5 тисяч стабільних робочих місць та 300 робочих місць для молоді щорічно. Це міцний об'єднаний інженерний центр та ряд профільних конструкторських центрів. Девиз УПЕК – наша робота і інновації делають мир совершеннее. Зі святом харків'ян вітає Тріолан – найбільша телекомунікаційна мережа України, що прогресивно розвивається. Розпочавши свою роботу у 2008 році, Тріолан швидко завоював позитивну репутацію провайдера, який надає широкий спектр послуг за доступними цінами. На сьогоднішній день у 9 обласних центрах України надаються послуги торгової марки «Тріолан». Ведеться розвиток і формування послуг в інших містах України і в близькому зарубіжжі. «Тріолан» – це локальна мережа, високошвидкісний доступ до мережі інтернет без обмеження графіку і без обмеження швидкості, доступне якісне кабельне телебачення в аналоговому і цифровому форматах, «Тріолан Мобі» – міський номер у вашому мобільному пристрої, «Тріолан Дозор» – система відеоспостереження у вашому під'їзді, «Тріолан 7-7» – це система керування доступом до під'їзду вашого дому. Також «Тріолан» займається проєктуванням, розробкою і впровадженням новітніх технологій і тому посідає позицію лідера на ринку телекомунікацій в Україні. Комунальне підприємство «Харківський метрополітен» розпочало регулярний рух електропоїздів з перевезення пасажирів 22 серпня 1975 року на першій дільниці Холодногірсько-Заводської лінії рівно 36 років тому. За ці роки перевезено 8,3 мільярди пасажирів, що майже в півтори рази більше, ніж все населення земної кулі. Колону метрополітену очолює генеральний директор, заслужений працівник транспорту України Михайло Федорович Карамшук. Харківський метрополітен протягом останніх 10 років відзначається кращим серед метрополітенів СНД. В перших шеренгах ветерани метрополітену, які більше 30 років працюють на підприємстві, нагороджені державними та галузевими нагородами. Зустрічайте комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» – найбільше теплопостачальне підприємство України. Його очолює генеральний директор Сергій Юрійович Андрієв, кандидат технічних наук, почесний енергетик України. Комфортні умови проживання харків'ян забезпечує 7-тисячний колектив флагмана комунальної енергетики України. Підприємство експлуатує потужні ТЕЦ та котельні, на яких виробляється теплова енергія задля обігріву 9 тисяч будівель Харкова, якою користується більше мільйона мешканців міста. Благополуччя кожного дому, кожної родини у багатьох випадках залежить від надійної роботи підприємства, керівники якого роблять ставку на впровадження новітніх технологій та устаткування, які дозволять забезпечити високу якість послуг для харків'ян. Високий професіоналізм, злагодженість дій, витримка та мужність допомагають колективу справлятися з будь-якою екстремальною ситуацією. Підтвердження цьому – стабільне проходження опалювальних сезонів.
на площі Свободи комунальне підприємство, виробниче технологічне підприємство «Вода». Це єдиний технологічний виробничо-господарський комплекс водопровідних споруд з виробництва, транспортування, розподілення та реалізації води споживачам. Підприємство цілодобово забезпечує питною водою місто Харків та ряд інших населених пунктів Харківської області. Крім того, воно виконує міжбасейнове та внутрішньобасейнове перекидання та регулювання водних ресурсів в басейні ріки Сіверський Донець для Харківської, Донецької та Луганської областей, а також технічне водопостачання промислових підприємств Харківської області. В комунальному підприємстві «Вода» працюють спеціалісти із 120 професій. Це близько 4 тисяч працівників. У цьому році виповнилось 130 років з дня створення Харківського водопроводу. Площею крокують працівники комунального підприємства каналізаційного господарства «Харківкомуночиствод», надійного гаранта екологічної безпеки водних джерел Азово-Чорноморського регіону. Колектив високопрофесійних фахівців «Харківкомуночиствод» має значний досвід впровадження передових інформаційних, енерго- і ресурсозберігаючих технологій та систем. Підприємство щорічно відзначається престижними нагородами найвищого рівня, а з 2005 року є беззмінним лідером національного рейтингу за основним видом діяльності. Вітаємо корпорацію «Бісквіт Шоколад», одного з найбільших в Україні виробників кондитерських виробів. Корпорація об'єднує ряд підприємств, що забезпечують усі основні технологічні етапи виробництва, від вирощування сировини до виробництва готової продукції. У складі корпорації кондитерська фабрика «Харків'янка», харківська бісквітна фабрика, торговий будинок «Престиж». До сфери її управління також входять Первухінський цукровий завод, Красноградський млин, агрофірма імені Григорія Сковороди, агрофірма Петропавлівка. Президент корпорації «Бісквіт Шоколад», герой України Алла Орестівна Коваленко. На підприємствах компанії працює більше 3 тисяч робітників. Під брендом «Бісквіт Шоколад» виробляється більше 20 груп кондитерських виробів. Продукція корпорації експортується до 21 країни світу. Система менеджменту якості на підприємствах корпорації відповідає сучасному міжнародному стандарту. Зустрічайте хлібного лідера області, приватне акціонерне товариство «Хлібзавод Салтівський». Підприємство очолює генеральний директор Андрій Іванович Руденко. За 10 років роботи підприємство завоювало любов і довіру харків'ян, мешканців інших областей України, а також споживачів країн ближнього та дальнього зарубіжжя. Щодня хлібзавод «Салтівський» випікає 170 тонн продукції, і це більше 60 видів хлібобулочних і близько сотні кондитерських виробів. На підприємстві впроваджена міжнародна система безпеки харчових продуктів, що гарантує якість та безпечність продукції для вашого здоров'я і є перепусткою її на міжнародний ринок. Майстри хлібзаводу «Салтівський» прославили місто, виготовивши найбільший коровай в історії України. Цей майже півтонний коровай занесений до Національного реєстру рекордів нашої країни. Хвала рукам, що хліб печуть гарячий, і трударям, для котрих хліб – життя. Хлібзавод «Салтівський» – працюємо для вас! Колону медичних працівників Харкова очолює 5 головних лікарів медичних закладів міста, яким в 2011 році присвоєно почесне звання «Кращий головний лікар міста Харкова». Головні лікарі міських лікарень номер 8 та 18, міської поліклініки номер 8,
міського перинатального центру та Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені професора Мещанінова. Колектив лікарні швидкої медичної допомоги визнаний кращим серед лікувальних закладів за підсумками роботи в 2011 році. Харківська міська лікарня швидкої допомоги – це 90 бригад швидкої медичної допомоги та багатопрофільний стаціонар, до якого щорічно звертається понад 60 тисяч пацієнтів. В лікарні працює 2,5 тисячі медичних працівників. Щорічно в лікарні виконується понад 25 тисяч оперативних втручань. Завершує святкову ходу комунальне спеціалізоване підприємство «Харківміськліфт», яке було створено Харківською міською радою. Директор Анатолій Іванович Кандауров. Свою діяльність підприємство розпочало з 1 січня 2007 року. На сьогодні це більш як тисячний колектив, що обслуговує 10 200 ліфтів, обслуговує всі системи диспетчеризації міста Харкова, а також веде спостереження за роботою ліфтів в Києві та ще у 8 містах України за допомогою сотових каналів зв'язку. Електромонтери підприємства обслуговують електромережі у 7094 будинках міста. Підприємство за короткий проміжок часу створило ремонтну базу та міні-завод, бере розробку та підготовку до випуску власного харківського ліфта. За свої неповні 5 років виробничої діяльності десятки працівників підприємства відзначені подяками та почесними грамотами Харківської міської ради. У каждого из нас есть святые дни, есть святой день и у нашего города. Это 23 августа, день освобождения, день второго рождения Харькова. Мой город через все грядущие года и через все грядущие столетия хранить ты будешь в памяти всегда тот август, то святое 23-е. Символом верности и любви стала в годы войны песня «Синий платочек» в исполнении нашей знаменитой землячки, народной артистки Советского Союза Клавдии Шульженко. И сегодня она вновь звучит на главной площади Харькова. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты кисголовую прячешь платок дорогой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня братство. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков
носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи, помним в страде боевой. За них родных, желанных, любимых таких строчит пулеметчик за синий платочек, что было на плечах дорогих. Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, Харків! Добрий вечір, дорогі харківчани! Тільки в такому місті, як наш славний Харків, і тільки у таких замечательних людей, як ви, наші удивительні харківчани, могло совпасти сразу три праздника. День независимости України, День освобождения Харькова и День города! Друзья, и мы счастливы сегодня поздравить вас с этими тремя замечательными праздниками! Ура, друзья! Дорогие друзья, даже природа нам подарила сегодня такой замечательный, теплый, солнечный летний вечер. И, конечно же, в эти минуты нам бы хотелось поздравить наших дорогих, уважаемых ветеранов, благодаря которым 68 лет назад на Харьковскую землю пришел мир. Давайте подарим им наши аплодисменты. Харьковчане, нашим многоуважаемым ветеранам, сегодня для вас, наши дорогие, будут звучать песни, которые навсегда остаются в наших сердцах. Выйдут на эту сцену представители различных республик нашей страны, которую вы защищали, в которой вы жили и, конечно же, растили детей. И, конечно же, в который раз с огромным удовольствием, с открытым сердцем и душой вместе с вами сегодня народная артистка Украины Ольга Сумская. И Виталий Борисюк! С праздником! Дорогие друзья, я хотел бы сейчас на эту сцену пригласить замечательнейшую певицу, которая поет, как дышит, знаменитую сказочную Золушку советской эстрады. Встречайте, народная артистка России Людмила Сенчина! Спасибо большое. Я еще также и заслуженная артистка Украины, между прочим, потому что я из Миколаевской области. Спасибо вам за приглашение. Я вас от души поздравляю. Очень нежно к вам отношусь. И я вам привезла наш родной украинский. У нас там таких цветов нет, а я все-таки взяла с собой огромный букет из белой акации, гроздь душистых. И хочу вам его подарить в такой день. Целую ночь соловей нам насвистывал, город молчал, и молчали дома белой акации, грустья душистые, ночь напролет нас сводили с ума. Белой акации грустья душистые, ночь напролет нас сводили с ума.
годы промчались седыми нас делая, где чистота этих веток живых, только зима да метели та белая напоминают сегодня о них, только зима. Час, когда ветер бушует неистовый, с новою силою чувствую я белость акации, грустья душистые, невозвратимо, как юна юна моя. Спасибо. Давайте про нашу родную речку споем, хотя бы про речку Харьков. Там очень простой припев, а мне, знаете, как приятно с земляками вместе спеть хотя бы припев. А пока-пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. Вот такие слова. Речка быстрая, каменистая, в нашей местности протекает. И волшебницы, и люди добрые эту речку величают. Если в чем-то сомневаешься или обиды горькой маешься, ты к реке поспеши, все ей расскажи. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далекую к морю синему, путь ее беспокойный лежит. А пока-пока по камушкам, а пока-пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. И в речку чистую, серебристую, словно в зеркало смотрят люди. Бросишь камушек ей на донышко, и она тебя рассудит, поругает нерадивую, пожалеет несчастливую. А тому, кто влюблен, дарит свой поклон. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далекую к морю синему, путь ее беспокойный лежит. А пока-пока по камушкам, а пока-пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. А пока-пока по камушкам и а пока по круглым река бежит. Льется реченька нашей реченьки, задушевная и простая. Только вслушайся в эту музыку твоего родного края. А уедешь, если надо, лага, над рекой вспыхнет радуга. Чтобы ты не забыл тех, кого любил. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далекую к морю синему, путь ее беспокойный лежит. А пока-пока-по камушкам, а пока-пока-по камушкам, по круглым камушкам река бежит. А пока-пока-по камушкам, а пока-пока-по камушкам, по круглым камушкам река бежит. По круглым камушкам река бежит. Народный.
заслуженная артистка России, Правда, заслуженная артистка Украины, Людмила Сенщина. Спасибо, с праздником. До встречи. Ой, какой красивый. Ну, спасибо большое. До встречи. Буду ждать с нетерпением. Спасибо вам. С праздником. С тех пор минуло много лет, но люди до сих пор слушают эту музыку. Кто-то вспоминает свою молодость, а кто-то впервые в жизни открывает удивительную мелодику их замечательных песен. Дорогие харьковчане, сегодня на этой площади с нами белорусские песняры, официальные преемники легендарных песняров Владимира Мулявина. Нынешние белорусские песняры – это те самые золотые, чарующие голоса. В составе белорусских песняров музыканты, многие годы проработавшие в государственном ансамбле и десятилетиями создававшие славное имя песняры. Так, руководитель группы, заслуженный артист Республики Беларусь Владислав Мисевич является одним из основателей песняров, а каждый из солистов пришел в свое время в ансамбль по приглашению великого песняра, народного артиста СССР Владимира Мулявина. Ну что ж, белорусские песняры сегодня в Харькове. Поважанные господары, дозвольте нам, вашим братам, соседям, белорусам, повиншовать вас с великим святом Днем Незалежности. Мы думаем, вы не забыли, что наша и ваша незалежность началась в нашей Беловежской пуще. Заповедная даль, свет хрустальной зари, свет над миром встающий. Мне понятна твоя вековая печаль. Беловежская пуща, Беловежская пуща, мне понятна твоя вековая печаль. Беловежская пуща, Беловежская пуща, пуща. Здесь забытый давно наш родительский кров. И услышав порой голос предков зовущий, серой птицей лесной из далеких веков, я к тебе прилетаю, Беловежская пуща, серой птицей лесной из далеких веков, я к тебе прилетаю, Беловежская. Тропой пробираюсь к ручью, где трава высока, там, где заросли гуще. Как олени с колен пью святую твою родниковую правду, Беловежская пуща. Олени с колен пью святую твою родниковую
Норвежская пуща. У высоких берез свое сердце согрет. Унесу я с собой в утешение живущим твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща, твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща. Заслуженный артист Республики Беларусь Валерий Дайнеко. Вот уже 35 лет он поет эту замечательную песню, а следующую песню, она звучит не меньше, десятки лет, ее знают миллионы людей. Поэтому давайте ее споем вместе, как одна семья дружная. Не подведите! Барбос! Письма, письма лично на почту ношу. Словно. Аккомпанементику добавьте, Саш, пожалуйста. Где? Саша, да. Где ж ты, моя темноглазая, где? Вова, где, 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 Вова, где, где? В доме, где резной палисад. Где ж ты, моя темноглазая, где? Вова, где, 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 Вова, где, где? В доме, где резной палисад. Шлю я ей за пакетом пакет. Значит, правильно. Молодцы. Чтоб не случилось, я к милой приду и... Сам я... За ответом приду, чтоб не случилось, я к милой приду. Волок ту-ту-ту-ту, волок ту-ту. Сам я за ответом приду. Ой, приду. Ух. Вижу алые кисти рябин, вижу, вижу дом ее номер один, вижу, вижу сад со скамьёю ворот, город, где судья судьба меня ждет.